Доброго вечора. 20.30 на каналі «Поділля Центр. Час новин». В студії ведуча Світлана Поробок. Які події четверга 20 червня варто пригадати, дивіться далі. 168 пришкільних таборів функціонували в червні на Хмельниччині. Чим зайняти дитину влітку, коли пришкільні табори не працюють? Максимальну кількість балів ЗНО з математики – 200, набравши Петівський випускник НВК номер 1 у складі загальноосвітньої школи 1-2 ступенів та ліцею імені Миколи Дзявольського «Віктор Цвіль». Відкриття виставки фотографій Ірини та Андрія Руєк відбулася в Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. 168 пришкільних таборів працювали в червні на Хмельниччині. Про це розповіла заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. За її словами, відповідно до закону України про оздоровлення та відпочинок дітей, пришкільні табори функціонують 3 тижні. У них відпочивали та оздоровлювалися учні молодших класів. Далі – літні канікули. Чим зайняти дитину влітку, коли пришкільні табори не працюють, дізнавалися наші кореспонденти. Хмельничанка Світлана Русіна – мати 2 дітей. Каже, зіштовхнулася з проблемою, чим та де зайняти молодшу доньку Слов'яну. Зізнається, літні табори для неї не вихід. Вони, по-перше, діють лише у червні, по-друге, вони діють лише якийсь обмежений час. Я для себе обрала варіант, коли я залишила місце роботи в офісі і обрала для себе роботу вдома, тобто я знаходжуся на фрілансі. І це мені допомагає, зокрема, вирішити і проблему з перебуванням дитини. Один із варіантів – пришкільні табори. В області цьогоріч їх 168, каже заступник директора обласного департаменту освіти та науки Тетяна Дупляк. Вони безкоштовні. Щороку в обласному бюджеті закладають гроші на їх функціонування. У співфінансуванні з батьками – лише харчування дітей. Діти пільгових категорій харчуються безкоштовно. Тетяна Дупляк додає, проблема, чим зайняти дітей влітку, більше у містах, аніж у селах. Ті табори, які функціонували цьогоріч на Хмельниччині, працювали за різними методиками. Це були як наметові табори, 3, наприклад, наметових табори у нас, і вони продовжують ще роботу в літній період, тобто вони передбачають декілька змін. Це були мовні табори, таких таборів було 17 у нас в області, у 3 із них мали можливість діти спілкуватися безпосередньо із носіями мови. Також функціонували і табори просто відпочинкові, де діти проводили час шляхом екскурсій. 12-та година дня. Після перегляду мультфільму у парку імені Тараса Шевченка діти малюють героїв стрічки. Ми прийшли тільки з кіно і там розповідали про іграшки. Намалювати героя мультфільму – завдання, яке отримали діти, котрі перебувають у таборі при спеціалізованій загальноосвітній школі номер 6. Катерина Вавренчук табір відвідує не вперше. Подобається усе, що організували для дітей викладачі. Дівчинку підтримують її однокласники. Дуже саме більше сподобалося, що ми грали як футбол. І я з своїм другом Святиком і Катею, Катя тащила на воротах багато голів, а я забивав своїм другом багато. Більше 10 років при спеціалізованій загальноосвітній школі номер 6 працює табір для учнів початкових класів. Цьогоріч тут 97 школярів, поділених на 4 групи в залежності від віку, розповідає старший вихователь табору Веселковий Олена Бацура. Для них організували екскурсії містом, зустрічі з поліцейськими та спортсменами обласного центру. У цьому пришкільному таборі діти зайняті до 2-ї години дня, двічі харчуються. Наш робочий день розпочинається з лінійки, речівки, вітання, ранкової зарядки. Культурна програма кожного дня інша. Діти знаходяться як на території школи, але в переважно ми намагаємося, щоб діти наші мандрували різними громадськими культурними установами нашого міста. Та усі пришкільні табори діють протягом 21 дня після закінчення навчального процесу. Далі – літні канікули. Альтернатива пришкільним таборам – табори приватні. За дозвілля там доведеться заплатити. До прикладу, в одній із мовних шкіл Хмельницького щороку працює табір протягом усього літа. З понеділка до п'ятниці протягом 3 годин діти у нас займаються. Подача інформації відбувається не у вигляді уроку, а у вигляді квестів, активностей, розв'язування кросвордів, перегляду відео. Ми залучаємо на ці заходи носіїв іноземної мови. Також цьогоріч на Хмельниччині продовжує діяти мережа таборів оздоровлення як державних, так і приватних. Працюють вони протягом літа. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. 5 кандидатів у народні депутати від Хмельниччини сьогодні зареєстрували в Центральній виборчій комісії. Інформація оприлюднена на офіційному сайті ЦВК. За 187 округом, що включає місто Хмельницьке, зареєстровано 2 нових кандидатів. Від політичної сили «Аграрна партія України» балотується Майя Онищук.
Від політичної партії «Громадянська позиція» Костянтин Чернилевський. За 189-м виборчим округом від політичної партії «Довіряй ділам» зареєструвався Дмитро Шарий. Чоловік-підприємець проживає в місті Чорноморськ Одеської області. Від політичної партії «Голос» за 191-м виборчим округом у народні депутати балотується громадський активіст Віктор Артеменко. За 193-м округом від громадянської позиції йде Василь Гаврилюк. Станом на 20 червня у Центральній виборчій комісії зареєстровано 15 кандидатів від Хмельниччини. Раніше це зробили Вадим Лозовий, Олександр Герега, Володимир Мельниченко, Сергій Мельник, Антоніна Бойко, Олег Дубовик, Віктор Худняк, Олександр Попов, Анна Побережна та Станіслав Сморжевський. Шепетівський випускник НВК номер 1 Віктор Цвіль набрав максимальних 200 балів ЗНО з математики та на кілька балів менше з решти предметів, чим підтвердив свою золоту медаль. Який виш обере відмінник, ми запитали в нього особисто. Віктор Цвіль, який склав ЗНО з математики на 200 балів, навчався з першого класу у цій шепетівській школі. А вже в п'ятому, каже його вчителька з математики Людмила Кирилюк, вона помітила, що учень має неабиякі здібності до цієї науки. У класному журналі навпроти прізвища Цвіль лише найвищі оцінки, показує їх класний керівник та вчителька математики. Віктор – відмінник з усіх предметів, не тільки з математики. З української мови у мене 193,5 бала, з англійської – 188 та з фізики – 173. Юнак каже, йому однаково легко даються і точні, і гуманітарні науки, а крім навчання в школі, він має хобі. Я люблю також танцювати. Я відвідую танцювальний клуб вже 6 років у Шепетівці. Також я закінчив музичну школу, також приймав участь у багатьох конкурсах, там був декілька разів навіть за кордоном на всяких фестивалях. Тому у мене багато хобі, і мені це все подобається. 33 завдання ЗНО з математики юнак, каже, виконав за половину відведеного часу. Я сидів до кінця, але усі завдання я виконав приблизно за 1,5 години, а потім просто перевіряв, щоб бути впевненим у своїх результатах. Математика – це наука, яка, можливо, потребує мінімум слів. І це іноді проявлялось на уроках в тому плані, що достатньо було на нього подивитись. Він уже знав, як розв'язувати ту чи іншу задачу, або недостатньо складні, то вже одразу називалась відповідь і так далі. Ну і математика – це робота не одного дня. Учителька Людмила Кирилюк каже, результатів ЗНО чекала з нетерпінням. В телеграмі приходить скріншот результатів. Ну, скріншот результатів – 62 з 62, тому що так у нас по балах спочатку є, відповідно, стоїть результат 200. Ну, я як математик, я, мабуть, емоцій не передам. А ще відвіті смайлики, так, ну, якось так, ну, скромно подав свій скріншот свого результату. Упродовж 10-19 років у нас щорічні є переможці. Є навіть по 2 предмети, але таких 15 переможців, і в цьому році Вітя Цвіль, випускник 11 класу ліцею НВК номер 1. І це наша гордість, що він з математики отримав 200 балів. Людмила Кирилюк каже, займалася з учнем додатково, коли готувалася до олімпіад чи конкурсів. Він брав участь не тільки в олімпіадах, і різноманітні конкурси, які стосувались математики. Це і інтернет-олімпіада з математики, наукова робота, про яку я вже говорила, міжнародний конкурс математичний «Кінгуру», це там постійно відмінний результат. Віктор – це унікальний учень, тому що при розв'язуванні задач було навіть такі моменти, що він їх і усно розв'язував. Тобто працювати було дуже легко, дуже цікаво, в тому плані, що скільки ти не даєш учню, він в себе вбирає, вбирає, вбирає. Пишучи наукові роботи останні 2 роки, ви знаєте, були навіть такі моменти, що в окремих розділах математики Вітя почав розбиратись набагато краще. Особливо це більш новітні розділи математики, такі як прикладна математика. Звичайно, це мене як вчителя дуже тішить. Директор НВК номер 1 каже, вчителька математики і сама тричі брала участь у конкурсах педагогів і творчо підходить до роботи. У закладі навчається 887 учнів, вчителів працює 58. Тобто майже 1000. Намагаємося створювати комфортні умови, щоб було комфортно як дітям, так і учням. Ну і маємо відповідні результати. Із високими балами в ЗНО Віктор може обирати будь-який виш і, каже, вибір зробив. Я розглядаю можливість вступу у Київський політехнічний інститут на факультет інформаційно-обчислювальної техніки на інженерію програмного забезпечення. Це один з самих популярних та крутих варіантів у Україні, тому от мені бал, в принципі, здається, що дозволяє, тому от хочу поступити туди. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.
Чорну плямисту хворобу у рибі з Дністра виявили в лабораторії з діагностики хвороб прісноводної риби та інших гідробіонтів у Хмельницькому. Такий заклад єдиний в Україні, каже завідувач лабораторії з діагностики хвороб прісноводної риби Євген Козятинський. На які недуги хворіє риба в водоймах нашої області та як не з'їсти метрового паразита, дізнавався Богдан Семенюк. Лігульоз – це цистода, яка паразитує в черевній порожнині риби. Ця цистода може досягати длиною до 1 метра в риби. Її дуже часто рибаки путають з молочком і можуть вживати цього паразита. Постодипластомоз або чорна п'ятниста хвороба риби і виникає на всіх видах риби. І ці чорні п'ятнишка, плями, і в них знаходяться живі паразити. Євген Козятинський додає, плямиста хвороба найчастіше трапляється у товстолоба, плітки та оконя. Паразити викликають кишково-шлункові розлади у людей. Крім того, у риби можуть жити бактерії. Про це розповів бактеріолог лабораторії Володимир Рибчинюк. За цими дверима у нас розміщений бактеріологічний відділ. Згідно всіх ветеринарно-санітарних правил, відділ відокремлений від цієї лабораторії, знаходиться під кодовим замком. Відділ дозволяється тільки заходити працівникам відділу, а іншим особам тільки з дозволу завідувача відділом і в присутності одного з працівників відділу. Так що я вас можу провести далі. В бактеріологічному відділі ми займаємося дослідженням бактеріальних захворювань риби, які в наш час дуже розповсюджені, бо риба, так як всі живі організми, має властивість хворіти. І для того, щоб вона росла, розвивалася і не завдавала великих збитків, ми маємо її діагностувати на виявлення бактеріальних захворювань. У 80% дослідження виявляють бактеріологічні захворювання, а у відділі вірусології найчастіше досліджують корпа на весняну виремію, каже лікар-вірусолог Ніла Слимко. Ставимо реакцію імунно-ферментного аналізу, реакція ІФА на весняну віремію короб. Оце спеціальний чешський набор, це тест-системи. І якщо тільки в одному із цих суспензій, а це суспензії приготовлені із внутрішніх органів риби. Якщо тут є вірус, і в цих луночках, де є, тут появиться отакого цвіта, синього цвіта, окрас таки появиться. Люди не заражаються, нічого. Але діло в тому, що дуже великий падіж. І оце захворювання стоїть в міжнародному нашому епізотичному бюро, воно стоїть, як серед захворювань риб, воно стоїть, мабуть, саме перше. Ніла Слимко повідомила, останній випадок весняної виремії коропа був зафіксований у Південному Бузі у грудні 2017-го. У 6% досліджень у риби виявляють грибок. Його рибаки на своїй здобичі не помітять, зауважив лікар ветеринарної медицини лабораторії Дмитро Цісневич. Сапролебіоз. Сапролебіоз і крим може бути, так само і храм може заражатися, і сама риба. По рибі це ватоподібне розростання по всій ділянці тіла. Це всі грибки, візуально ви їх не помітите. А, як це на плакаті таке враження? Це вони тільки, їх видно в воді, їх можна побачити. Ви їх витягаєте з води, ви їх не побачите взагалі. Це риба вдача. Хвороби риби, як запевняють фахівці, в основному становлять небезпеку для рибних господарств. Проте і захворювання небезпечні для людини. Опісторхоз і дифілоботріоз. На території України опісторхоз реєструється 300 по даним МОЗ. України. Опісторхоз реєструється в 350 випадків. Є захворювання людей на опісторхоз. Це захворювання дуже небезпечне для людини. Ця трематода сама паразитує в печінці людини, викликає запалення печінки і може призвести і до загибелі самої людини. Протягом останніх 5 років на Хмельниччині таких захворювань не виявили, запевняє завідувач лабораторією Євген Козятинський. Богдан Семнюк, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр». Виставку фотографій одеситів Ірини та Андрія Руїк вперше розгорнули в Хмельницькому. У міському музеї-студії фотомистецтва представлено 50 фотокартин про мистецтво балету і красу людського тіла. Над презентацією одеське подружжя Ірина та Андрій Руїк працювали спільно. Саме завдяки чоловіку ми готуємо кожну зйомку, обговорюємо. Ми обговорюємо те, що ми хочемо бачити. Я малюю
жінка щось додає, потім ми виїжджаємо там на пленер чи їдемо в студію. І так легше з розкадровкою, легше спілкуватися з артистами. Ми їм показуємо, що ми хочемо. Працювати з моделями було легко, розповідає Ірина Роїк. Моделі – це все професіональні артисти балету, ну і є тут декілька робіт – це спортсмени. З ними з усіма легко працювати, тому що це професіонали. Андрій Рої каже, що в кожній зйомці старається більше розкрити модель. Далеко не всі наші роботи. Є роботи з вогнем, з димом, з водою. Гості з фотовиставки Світлані Делікатні експозиція сподобалась. Мої дочки займаються хореографією, і нам це дуже близько. І я нереально здивована тим, як можна передати людську фігуру в Русі. І додає, найбільше вразило зображення саме чоловічого тіла в Русі. Жіноча краса, вона дуже широко представлена в різноманітних журналах. Чоловічої ми бачимо менше. І дуже подобаються фотокартки з чоловіками, тому що вони демонструють чоловіка не тільки як звичайного роботягу, да? Тобто, що чоловікові краса має бути притаманна теж. Виставка триватиме до 8 липня. Андрій Гуманий, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. На цьому я з вами прощаюся. Зустрінемося завтра.